Так, дійсно, ми зараз з президентом відвідали військовий шпиталь. Ми поспілкувалися з потерпілим, з хлопцем, який єдиний вижив в цій трагедії. Що повідомляють лікарі? Лікарі повідомляють, що він знаходиться з врахуванням емоційного стану в стані середньої тяжкості, але фізично навіть в задовільному. Тому я думаю, що з плином незначеної кількості часу, мінімум тиждень він там буде знаходитись, він може вже бути виписаний. Хлопець розповів, як що відбувалось. Ми його не навантажували запитаннями, просто запитали, чи ми можемо допомогти. Сказав, що все відбувалося як в комп'ютерній грі, що він, коли отямився, він побачив, як горить його товариш, і він допомагав ну, фактично гасити полум'я на цьому хлопці, який перебував вчора в лікарні і, на жаль, сьогодні помер. Тобто він не вистрілив? Ні, він вижив, саме знаходячись в літаку. Президент чітко акцентував увагу зараз на необхідності допомоги родичам, а також це перша частина проблеми, нам її необхідно вирішувати. І друга частина – це обов'язково необхідно в найкоротші строки прийняти всі рішення по розслідуванню. Ви знаєте, що створена відповідна комісія, я в неї теж як голова Харківської обласної державної адміністрації входжу, на чолі з віце-прем'єром Уруським вона буде приймати певні рішення щодо подій, які сталися вчора. І, звісно, досудове розслідування, яким займається ДБР та військова прокуратура. Ви знаєте, що на сьогоднішній день прийнято рішення, вчора на регіональному рівні було прийнято рішення мною про день жалоби, і сьогодні президент прийняв на рівні держави. Сьогодні, 26 вересня, у нас день жалоби, на жаль.